сказати, що сьогодні, якби в Україні, де проведені реформи, ми маємо в медицині, в освіті, ми маємо сьогодні результати в поліції проведених реформ, ми в промисловості, ми загубили, ми були промисловою країною і ВВП було 34%, сьогодні промисловість складає 17%. На те сільське господарство виросло із 11% до 23%. А тепер скажіть, чи є на сьогодні така важлива потреба братися за реформу в сільському господарстві, якщо тільки сільське господарство сьогодні працює успішно, є бюджетоутворюючим, формує найбільший експортний потенціал з усіх інших галузей, і ми беремося зараз терміново вводити ринок землі. Не забувайте, що в нас фермер 150 гектарів, який називав тут, ви просто пропонуєте йому неіснуючу формулу кредитів, ми вже ці кредити до вас пережили. Жодний раз, коли давали компенсацію держава під взяття кредитів, їх брали тільки ті, хто і сидів у тих кабінетах і мав можливість взяти кредити. Це ви про себе? Так, звісно. Добре. Я взяв кредити, я про себе можу... Юрій Миколаївич, давайте так. Останні 5 секунд на питання. І останні 5 секунд, може 15. Я вам хочу сказати, що ніхто цими кредитами не скористається. Ви можете, що хочете приписувати, мені, але ми ж бачимо, що кредити дешеві беруть. Дякую, на жаль, це питання не було. Ви були ким? Головою аграрного комітету при Януковичі. Де земля зникла в цей час? Далі. Перехожу на персоналі. Тому що зміни не відбуваються в цій країні. Саме через таких людей, як ви. Я перепрошую. Друге. Аграрна академія. Скільки зараз карних справ за незаконний вивід земель? То знаєте? Я вам скажу. Сотні в розробці за виведення земель. Тепер конкретно по речах. Так що не потрібно тут малювати із себе захисника аграріїв. Да? Кожний політик нагрів тут стільки вже в цій країні, що кожний, хто став комітетом, головою, чи там десь керував чимось, у всіх все добре. І що вони всі просять? Вони просять, не міняйте нічого. Нічого не міняйте. У вас тут помилка, тут. Що на часі? Не на часі. Яка наша пропозиція? Наша пропозиція нічого не робити. В них немає пропозиції. Де ви були 20 років? Де ви були 20 років? Чому ви не зробили правильний ринок землі? Крали і збули. От, не зробили правильний ринок землі, і тепер не даєте нам зробити. Наступне, про механізми конкретно скажу, так? Да?